Хочеться, щоб їхні ракети чинили правильно. На жаль, на сьогодні одна така розумна ракета саме з'явилась. Її показав Віталій Кім з Миколаївської ОДА. І він показав якраз, виводіть, будь ласка, мій планшет, якщо можна. Він показав, як летіла ракета в сторону України, а потім подумала, ну я процитую його, одна всего лишь из ракеты РФ имеет критическое логическое мышление, взвесив все аргументы и решил не совершать военного преступления, ракета решила вернуться в родную гавань. Тож таким чином бавовна, сподіваємося, сьогодні на Росії теж буде дуже потужна.